Українські військові продемонстрували запуски балістичних ракет атакам на російські військові об'єкти. Відповідне відео було опубліковане управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. Посилання на оригінальне відео знаходиться в описі до відео. Імовірно, запуски були здійснені восени, зокрема. У жовтні 2023 року, коли українські артилеристи відбивали російські атаки на аеродроми та системи протиповітряної оборони, варто згадати, що перше використання атакам з під час російсько-української війни відбулося 17 жовтня під час операції Дреденфлейсил спеціальних операцій. Тоді збройні сили нанесли удари по аеропортах біля Бердянська та Луганська, що призвело до серйозних втрат у російській авіації, зокрема у гелікоптерах К-52 та Мі 8. На відео також були видні сліди вибуху субоєприпасів на бетонному покритті аеродрому, а також зенітний ракетно гарматний комплекс панцирь у невідомому технічному стані. У Бардянську було зафіксовано пошкодження п'яти гелікоптерів К 52 та Мі-8. Крім того, на аеродромі залишилися три гелікоптери, імовірно, Мі-8, які, швидше за все, залишилися через несправності внаслідок ураження. Згодом, 26 жовтня, з'явилася інформація, що українські атакам зможливо вразили елементи комплексу С 400 на Луганщині. Повідомляється, що удар був нанесений по об'єкту Збройних сил Російської Федерації у районі селища Білоріченськ Луганської області. Місцеві мешканці знайшли два двигуни від ракет атакам з біля цього селища, що може свідчити про успішне відкриття контейнера з касетною бойовою частиною. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!